обіду, а потім півдня сидять в телефонах. Зазвичай підлітки саме так проводять свої вихідні. А ось поїхати в нове цікаве місце, поїсти каші з казанку та поринути в світ українських традицій. Як на мене, варіант куди яскравіший. Субота, 8 ранку. Більше півсотні школярів зайняли в автобусі свої місця та рушили пізнавати історичні і сповнені таємниць перлини Кіровоградської області. Я рідко їжджу кудись з друзями, але я думаю, сьогодні буде дуже весело. І цікаво, буде екскурсія, думаю, буде класно. Перша точка – це пагорби поблизу селища Іскрівка. Звідси видніється уся краса цього місця. Широка річка Інгулець з білосніжними лебедями. Але не лише одними краєвидами організатори планували дивувати дітвору. Для юних криворіжців провели справжнє українське дійство. Від курсу молодого бійця до народних виступів з українськими піснями. Ой, ти, Україна! Що є найцікавіше – екскурсія. Перед нею важливо підкріпитись та набрати сил. Смачнюча каша з казанка – саме те, що треба. Каша, гречка з тушонкою і салко тут. Добренька така козацька кашка. Підкріпились і вперед знайомитись з історичними пам'ятками Іскрівки. Наприклад, на цих пагорбах у часи Другої світової хлопці 4 місяці обороняли землі. І саме на цьому місці вперше, за словами істориків, німці застосували вогнеметні танки. 228-я стрілкова гвардійська стрілкова дивізія. Здесь 4 місяці була війна, от іменно на тих містах, де ми знаходимося. Перший раз, в принципі, за історію війни, то, що ми знаємо, здесь німці примінили огнеметні танки. Тобто людей зжигали факелами. Піхота в паніці відступила, артилерія встала на пряму наводку. В один із днів по сводкам бойових потерь було свыше 200 чоловік погибших, тобто ну, це і піхота, і артилерія. Артилерійські орудия були розкатані танками, розчети різних батарей уничтожали по 4, по 5 танків. Під час війни тут полягла не одна тисяча солдатів. Землі Іскрівки й досі зберігають у собі безліч таємниць. Тут заплановані археологічні розкопки. Волонтери з організації «Пошук Дніпро» запрошують долучитись усіх бажаючих. Сьогодні ми бачимо, що забиті тисячі людей. І виховання патріотизму важливо, тому що люди будуть розуміти, що треба чтити пам'ять предків, уважительно відноситися до погибших. А через річку на одному з пагорбів видніється могила козака Сависа Мудриги. Він був капітаном війська Запорізького та за легендою заснував це поселення. Коли він помер, йому козаки за його заслуги, за любов до батьківщини і за сильний дух козацький поставили такого хреста. Не менш цікава одна з найстаріших церков України. Тут поряд похований святий великомученик Микола Іскрівський. На цьому місці дітвора змогла залишити свій папірець з побажанням. Якщо вірити легендам, то воно має обов'язково здійснитись. На цю могилу приїжджають, розбуваються, стають ногою, ногами стають, прилажують руки, сідають, лягають на цю могилку, получають зцілення. Школярі у захваті від екскурсії, зізнаються, усі такі подорожі – чудова заміна звичайним урокам історії. Ну, сьогоднішня краєзнавча поїздка, вона достатньо цікава. Нам розповідали про історію України, тобто події, які ставалися на цій місцевості, як за часи Другої мирової, так і за часи козацтва. Потім ми пофотографувалися. Ну, взагалі дуже цікаво та весело. І хто сказав, що в похмуру погоду потрібно сидіти вдома? Чудова компанія та теплий одяг. І вже стане тепліше. Навіть такий похмурий день мені дуже подобається ця їжа, ці люди. Всюди є посмішки. Це дуже гарно. Я дякую організаторам і дякую тим людям, які небайдужі до такого шоу, до цього всього.
Всього на екскурсію поїхали учні трьох шкіл металургійного району – 95-ї, 4-ї та 15-ї. Вчителі зізнаються, такі заходи – гарна нагода відірвати дітвору від некорисних гаджетів. Безусловно, це допомагає розвитку і мислення, і виховання, оскільки діти тільки сидять в інтернеті. А тут вони вчаться спілкуванню між собою, між людьми. От тут вони приобретають навики патріотичного виховання. Окрім цього, цей захід – так званий живий урок історії. Побачити нові місця, почути цікаві розповіді з вуст тамтешніх мешканців – це значно цікавіше, аніж дізнаватись про них зі сторінок підручників. Цей захід був спланований вже давно, але вирішили ми зробити його тільки зараз. Хоча сьогодні холодно, вже прийшла весна. Ми вирішили вивезти сюди дітей, показати їм нашу природу, показати їм нашу історію, і щоб їм було це цікаво. Але ця екскурсія могла і не відбутися, якби не допомога небайдужих містян. Команда Криворізького нардепа Костянтина Усова взяла на себе найважливіші етапи організації заходу. Надала комфортабельні мікроавтобуси та нагодувала дітей смачним обідом. До команди Костянтина Усова звернулось декілька громадських організацій, які займаються патріотичним вихованням дітей з приводу допомоги в організації даного заходу, даної екскурсії. І, звісно, ми не могли не відгукнутись. І дуже класно, що ми отримали таку можливість долучитися до виховання сильних майбутніх українців. Цей захід не останній. Попереду планують показати дітям ще більше історичних та природних цікавинок Кривого Рогу і його околиць.